Один, два, три. Бух, бух, бух. Кнопочка работает? Один, два, три. Вітати вас на матчі 20-го туру чемпіонату Києва з футболу 6-6 серед команд Маракана Ліги 2 зустрічаються команди Президенти з командою Гідропарк. Команда Президенти вийде на цей матч у такому складі: 33-й номер Юрій Акуленко, 13-й Юрій Бутяков, 18-й номер Андрій Голенков, під 71-м номером грає Костянтин Ліхіченко, 14-й Олексій Лаштур, 17-й В'ячеслав Реуцький, 31-й номер голкіпер Денис Сабатюк, 15-й Роман Харін, 11-й Валерій Чернєєв і 5-й номер Дмитро Шевчук. Команда «Гідропарк» розраховує в цьому матчі на таких виконавців: 10-й номер Олександр Іванчук, 9-й Андрій Вінцюк, 15-й номер Андрій Головач, 88-й номер Олександр Гришенко, 8-й номер Дмитро Лось, 22-й номер Василь Малий, 7-й номер Максим Онуфрієнко, 13-й номер Олександр Пугачов, 55-й номер Євген Пустовалов, 3-й номер Олег Шосталь.
А ми раді вас вітати на єдиному сьогодні, в сьогоднішній програмі матчі Маракана Ліги 2. Зустрічаються команди Президенти та Гідропарк. Як відомо, сьогодні відбулось 5 поєдинків Суперболу, і ось сьогодні вінцем цього футбольного вечора стане поєдинок Президентів та Гідропарку. Ну, як відомо, цей матч мав відбутися на вихідних, однак за домовленістю представників команд він проходить зараз, розпочався він близько 30 секунд тому, і зараз м'ячем команда Гідропарк. Максим Онуфрієнко отримує м'яча на лівому фланзі, передає його вперед, але помиляється при передачі капітан команди Гідропарк. Андрій Голінков перехоплює м'яч, а зараз вже був з м'ячем Денис Саботюк, досвідчений Денис Саботюк. Знову немає сьогодні в складі Президентів Шандора Шимана, він досі перебуває у своїй рідній Угорщині, де виступає в пляжному чемпіонаті, що ж ми, як завжди, бажаємо йому успіху. Бажаємо гідно виступити в пляжному турніру. Ну а поки зараз його побратими ось пробують взяти очки в поєдинку з Гідропарком. До слова, до цього матчу Президенти підходять на четвертій позиції. Вони відстають від Агарда, від одноосібного лідера чемпіонату, аж на 7 очок. Натомість Гідропарк, ну Гідропарк у нас долучився до гурту учасників Маракана Ліги 2 у другому колі. За цей час він набрав 10 очок, розмістився на 13-й позиції. Ну, тобто команди практично зустрічаються з різних полюсів турнірної таблиці. Зараз Президенти з м'ячем, передача не проходить. Ну, ось так зараз пробують з флангів атакувати обидві команди. Саботюк переводить м'яча на правий фланг Харін. Харін повертає на Саботюка. Ну, ось так, перепасовка тут між Харіним і Саботюком. Харін збирається бити, пробиває, ні, це прострільна передача, перехоплює її Лось. Дмитро Лось перехоплює, зараз тут фінтом навіть він намагався обіграти Дмитра Шевчука, але втратив м'яч, і м'ячем уже володіють Президенти. Олексій Лаштур з м'ячем. Це новачок, ну, цього сезону новачок команди Президента, як відомо, він приєднався до команди Шандора Шимана в другому колі. І, до слова, дуже себе непогано він проявив у попередніх поєдинках Президентів. Він там навіть і забував, ну, в переважній більшості матчів він завжди активний і завжди прагне приносити команді свої користь, як от зараз намагався принести користь команді Вячеслав Реуцький, але він не поцілив у воротах, і вже голкіпер з м'ячем, це Володимир Трюхан. Ось так Гідропарк намагається тут організувати свою атаку, але обрізаються в центрі поля гідропарківці. Перехоплення Шевчук, і Шевчук втрачає м'яча, і знову ось так на зручних полюсах у нас розпочався цей поєдинок. Перший удар в бік воріт, ні, це навіть не в площину воріт, це в бік воріт, завдає його Дмитро Лось, восьмий номер команди Гідропарк, і так спокійно розпочинає від своїх воріт у нас Саботюк, Денис Саботюк, 31 номер команди Президента. Відомий він перш за все своєю багатою ігровою кар'єрою в команді Діна з Вишгорода. Тоді, щоправда, Діна ще не був професійним футбольним клубом, але Денис Саботюк залишив свій яскравий слід в історії цієї команди. І ось намагався він зараз залишити свій слід в історії Президентів, намагався він взяти ворота свого візаві Володимира Трюхана, пробив вищий воріт, але в цьому турнірі Денис Саботюк вже відзначався, тому ми знаємо здібності цього воротаря, 31 номера команди Президентів. Він може, він вдало діє як на останній лінії, як голкіпер, так і він може себе проявити як заправний форвард, забивав він і, до слова, він такі важливі м'ячі забував для своєї команди. Лось. Зараз атака по центру від команди Гідропарк, але не проходить. Перехоплення здорову Саботюк. Порушення правил. Порушує правила Олег Шосталь. А заробляє в нас стандарт Олексій Лаштур, про який я розповідав на початку трансляції. 14-й номер. Цей на спині цього гравця красується. І ось Денис Саботюк готується виконати цей штрафний. Потужний такий розбіг у Дениса Саботюка, значить буде потужний удар. Ну, знаємо ми можливості цього голкіпера, дивимося, що вийде з цього удару. Пробиває Саботюк, ну, навіть не те, що вище, так в бік воріт пролетів м'яч після удару Дениса Саботюка. Ну, до сьогоднішнього поєдинку команди підходять
практично таки в однаковому настрої, в негативному настрої, адже в попередньому турі програли і президенти, і Гідропарк. До слова, Гідропарк там взагалі втратив нічию на останній хвилині поєдинку з Київводоканалом. Героєм тієї зустрічі став Іван Кравець, капітан Київводоканалу. Він відзначився на 39-й хвилині поєдинку. Натомість зараз атака президентів пробиває і забиває в нашому поєдинку. Відкритий лік забити м'яча в нашому поєдинку. Відзначається Роман Харін на 5-й хвилині зустрічі. Рахунок стає 1-0. А президенти в попередньому турі поступилися Агарду. Тоді, до слова, м'ячами в складі команди, що програла, відзначились Лаштур, Олексій, ну і автогол. М'яч у свої ворота, там відзначився гравець Агарду Ясищі на 25-й хвилині зустрічі. А зараз щось там заміна екіпірування відбувається у голкіпера команди президента Дениса Саботюка. Він зараз за межами ігрового майданчика. Так, він змінив, судячи з усього, взуття. І у нас з центра поля зараз розводять м'яч гравці команди Гідропарк. Вінцюк завдаватиме першого удару. Так, Вінцюк на партнера Онуфрієнко. Ну, судячи з усього... Так, втрачає зараз м'яч Гідропарк. Судячи з усього, зараз президенти заграють дещо спокійніше. Так, рахунок зараз на їхню користь. Натомість Гідропарк, ну, звичайно, Гідропарк в цьому турнірі, хоча він і долучився до гурту учасників з другого кола, але він, в принципі, таки запам'ятався своїм характером в багатьох матчах. Ну, хоча ось в попередньому поєдинку Гідропарку таки не вистачило характеру в матчі з Київводоканалом. Там навпаки характер і воля до перемоги були більшими у Київводоканалу. 3-2, нагадаю, той матч завершився. Завершився він поразкою Гідропарка. У цьому поєдинку гідропарківці, очолювані Максимом Онуфрієнком, намагаються взяти реванш, намагаються реабілітуватися, якщо правильно так сказати, на очах своїх болівальників. А зараз ось вони могли пропустити ще один м'яч. Кутовим лише зараз обмежуються президенти. Виконуватиме цей кутовий Олексій Лаштур. Ні, він залишає м'яча своєму партнерові Дмитро Шевчук біля кутового прапорця, біля умовного прапорця. Прапорця там немає, лише позначка. Зараз через голкіпера намагається, так, розігрує через голкіпера цей кутовий президенти. Так непогана зараз передача вийшла на Лаштура, на положений фланг, але тут вдало зараз грає в обороні Андрій Головач. Вибиває м'яча подалі від своїх воріт. Відводить загрозу від своїх волонтерів, але продовжують перебувати з м'ячем, продовжують контролювати м'яч президенти. Хоча поки що нічого в них не входить, але знову помиляється Гідропарк. І удар зараз не виходить у Олексія Лаштура, зрізається м'яч буквально останньої миті. І він не влучає у ворота суперника, там набагато вище. Ну, знову таки, б'ють по воротам, намагаються вбити по воротам Гідропарка президенти, але м'яч пролітає... Але м'яч пролітає повз ворота. Тому зараз Гідропарк від своїх воріт розпочинає цю атаку. Дмитро Лось пробиває, Лось влучає. Він тут захисник, ну це не захисник, універсала. Давайте будемо так, тому що це футбол 6 на 6. Тут в захисті грає той, хто перший, ну, переважній більшості випадків, хто перший встиг. Тому він так влучає. Ну, все-таки гравець той оборонявся, тому будемо вважати, що то був оборонець. Гідропарк продовжує контролювати м'яч. Тут перекатом навіть зараз у нас зіграв Пугачов. І зрівнюють рахунок. Ось так, зрівнює рахунок Гідропарк на 9-й хвилині зустрічі. Відзначається у нас Олександр Пугачов. Рахунок 1-1. Цікавий такий поєдинок. Ми з вами спостерігаємо. Команда президента.
Ні, ну тут, в принципі, підказують мені, там автогол був. М'яч у свій ворота зрізав Дмитро Шевчук, команда президента. Таким чином, ми з вами в цьому матчі вже два голи побачили, і обидва рази відзначилися гравці однієї команди. Це були президенти. Спершу відкрив рахунок Роман Харін на п'ятій хвилині зустрічі. Це 15 номер команди президента. А от через 4 хвилини рахунок зрівняв Дмитро Шевчук, гравець цієї самої команди. Ну, настаралися президенти вже на два забиті м'яча. Зараз право на стандарт заробили в нас футболісти Гідропарку. Олександр Гришенко виконуватиме, судячи з усього, цей постріл. Пробуватиме він по воротах? Ні, залише м'яча для свого партнера Дмитро Лось. Ну тут напрошується такий розіграш, але Лось пробиває Саботюк. Саботюк надійно грає, м'яч залишається. Гідропарка ще один удар. Тут уже було заблоковано спробу. Заблокував Роман Харін. Але Гідропарк не втрачає м'яча, не втрачає надії зараз провести ще один м'яч. Відзначитися власними зусиллями, адже, як відомо, президенти забили м'яч самі собі, відзначились самострілом, це зробив Дмитро Шевчук, а за Максим Онуфрієнко, тут відпускає, якось пропускає, не дбало розбиратися з м'ячем Максим Онуфрієнко. Зараз контратака тут вимальовується, порушення правил з боку президентів. Онуфрієнко шукає варіанти розвитку атаки. Ну що ж, хто допоможе Максимові? Поки що немає підтримки з боку партнера, змушений грати через голкіпера, через Володимира Трюхана. Максим Онуфрієнко, Гришенко, знову через голкіпера. Ну ось так, там пішов на заміну Максим Онуфрієнко, змінився він. Вийшов замість нього Андрій Головач. Ну, стосовно кадрів, то в цьому поєдинку президенти вже знову вимушено грають без Шандора Шимона, який перебуває в Угорщині на турнірі з пляжного футболу. Немає також Дмитра Масильова, Максима Мічуріна, Романа Квишенка, Андрія Дубия, Євгенія Адаменко. Ну, чимало відсутніх гравців сьогодні в президентів, чимало, до слова, стрижневих виконавців цієї команди немає в поєдинку з Гідропарком. Ну, а для Гідропарка найсуттєвішою, напевно, таки є втрата Максима Мигашка, досвідченого Максима Мигашка, колишнього професіонала. В тих поєдинках, що ми з вами спостерігали, що він грав тут за Гідропарк. Саме тут, чому тут, тому що він за Гідропарк виступає останніми роками в різноманітних турнірах. І ось сьогодні він разом з своєю командою долучився до Маракана Ліги 2. Так от в тих поєдинках, в яких він вже брав безпосередню участь, він запам'ятався надійністю в першу чергу. Ну, адже це, в принципі, в нього чималий ігровий досвід, він пограв і на професійному рівні, також він запам'ятався самовідданістю, і от сьогодні його немає, ну, відверто, не вистачає його команді Гідропарк. Але навіть ось без свого лідера змушені обійтися сьогодні гідропарківці, тому вони грають сьогодні, викладаючись вдвічі більше, навіть втрачаючи сил. Так, тут пробиває у нас п'ятий номер Дмитро Шевчук, і кутовий буде. Так, вони сьогодні змушені грати, як то кажуть, і за себе, і за того хлопця. Кутовий для президентів. Розіграли кутовий. Саботюк переводить м'яча на протилежного на Ліхіченка. Ліхіченко простріль на передачу, тут своєчасно зараз зіграв Лось. Він навіть спробував пробити зі своєї половини поля. Ну, не влучив він у ворота, так, зараз... Я так думаю, у прихильників президентів серце трішки кульнуло. Саботюк. Що, Саботюк удар у відповідь проведе чи ні? Саботюк дуже вже далеко вийшов від своєї, дуже високо грає Саботюк. Ревуцький. Знову Саботюк. Ну що, Саботюк тут так і наче і готується виконати удар, але все-таки задіє він флангових гравців, вводячи в оману гравців команди Гідропарк. Ну, я думаю, в цьому поєдинку ми з вами ще побачимо небезпечні удари від основного голкіпера команди президенти. А тим часом вже Гідропарк з м'ячем. Передача така вдала, так, проходить передача, вдала передача на Дмитра Лося, вона проходить, Лось переводить м'яча на протилежний фланг. Тут малий не встигає до м'яча. Ну, виглядало доволі перспективно, коли м'ячем заволодів Дмитро Лось на лівому фланзі, але зиску ніякого це не принесло команді Гідропарк. Нагадаємо, рахунок наразі 1-1. А зараз ось Лось порушує правила. Порушує правила на своїй половині поля. Тут гравці Гідропарку не погоджуються з рішенням досвідченого Дмитра Сабурова, але зрозуміло, що Дмитро Сабуров своє рішення не змінить. І ось Денис Саботюк
підходить до снаряду. Ну, може і пробитись з цієї позиції. Денис Сабатюк, так він там дещо підказує всім партнерам, як там треба розташуватися у володіннях команди «Гідропарк». Дивимося за цим епізодом. Сабатюк розбігається. Сабатюк пробив. Ні, передача проходить. І в якихось лічених, там лічених метрах проходить м'яч після удару Олексія Лаштура. Ось так, небезпечно, доволі небезпечно розіграли цей стандарт президенти. Зараз ось небезпеку намагаються створити їхні опоненти у сьогоднішньому поєдинку гідропарківці. Вінцюк, Вінцюк передачу віддає назад на Шостеля. Шостель під опікою трьох перебуває, намагається будь-що прорвати цей захисник редути. Захисні редути президентів не виходить. Голінков, передача в центр. Рушення правил. Так, чимало зараз фолять в останні хвилини гідропарківці. Чимало можливостей у президентів саме після стандарту відзначитись, ми з вами бачили. Ну, знову Денис Сабатюк підходить до м'яча. Ну, тут вже так, буде розіграш, розіграє Сабатюк у нас м'яча із Риуцьким. Риуцьким прострільна передача не проходить. Зі свій половини поля можна пробивати, не влучає. Поспішив зараз, вибачення, так він просить Андрій Вінцюк. Поспішив Андрій Вінцюк, можна було підготуватися, тим паче Сабатюка не було. Біля воріт Сабатюк якраз там виконував стандарт і не встигав, просто фізично він не встигав повернутися у свої володіння. Пробиває зараз у нас 18 номер Андрій Голенков. Сьогодні, до слова, для Андрія Голенкова це вже другий поєдинок. Він сьогодні ще також грав у супербольному двобої. І ось зараз Андрій Голенков уже грає за президента, намагається принести користь своїй команді. Небезпечно зараз, другі спроби, дві спроби зараз було, щоб відзначитись у Дмитра Шевчука. Там стійка і голкіпер стали на заваді м'ячеві, які так впевнено, здавалося, прямує до сітки воріт. Ну ось так, за 4 хвилини до свистка на перерву президенти могли таки піти на перерву переможцями. Насправді небезпечний епізод у виконанні команди Шандора Шимана, який сьогодні відсутній. Він перебуває в Угорщині, де змагається на піску, виступає в пляжному футболі. Цей гравець Шандор Шиман. Ну, взагалі сьогодні так запасних не дуже багато у команди президентів. Усього три гравці зараз перебувають на лаві для запасних. Ну так, натомість у гідропарка 5 чоловік готові будь-якої миті долучитися до поєдинку, будь-якої миті допомогти своїм партнерам, коли буде така необхідність. Побачимо, що стане визначальним фактором у цьому поєдинку. Тим паче зіграно усього-навсього 17 хвилин. Ну не те, що усього-навсього, а ще є достатньо часу обох команд, щоб спробувати схилити шальки Терезі на свою користь. Зараз помиляється Сабатюк, перехоплення від Онуфрієнка. Онуфрієнко тут намагається обіграти. Ну не можуть зараз обіграти Олексія Лаштура. Заробляє він аут, вкидання. Дуже швидко зараз гідропарк намагався використати цей аут. Але все-таки м'яча зберіг, знову буде вкидання для гідропарку, але там можна було по-інакшому трішки розпорядитися снарядом. Ну так, поспішили гідропарківці, хоча команда таки доволі симпатична, команда амбіційна. Я думаю, якби ця команда долучилася до гурту учасників так з початку турніру, то вона полоскотала б нерви, ну таки, я думаю, всім. Всім командам з верхньої частини турнірної таблиці, якби вона провела два повноцінних кола. Зараз, ну, знову намагалися підловити на помилці Сабатюка, котрий далеко виходить, уже вкотре в цьому поєдинку далеко виходить з цих воріт, пробував Дмитро Лось, не поцілив у ворота. І знову таки, бачите, Сабатюк, все-таки він намагається стати цим конструктором атак своєї команди. І все-таки м'яч залітає до сітки воріт команди президенти. Ну, догрався, можна так сказати, Сабатюк. Рахунок стає 2-1 на користь гідропарку. Діма, який номер, Дім? Там тебе теж немає, так? Блін. Ну, давай скажемо, не потім. Ну, давай Андрію він сюди напише. Рахунок в нашому матчі 2-1. Гідропарк
попереду, можливо, сенсаційно навіть. Тому що президенти виглядали явними фаворитами цього поєдинку. І ось так. На перерву, судячи з усього, переможцями піде команда Максима Онуфрієнка, команда «Гідропарк». Зараз перше попередження в цьому поєдинку отримує у нас Василь Малий, саме з команди, яка лідирує наразі. Денис Сабатюк готується виконати штрафний, передача. Думав, що буде пробувати Денис Сабатюк, але не пробуває. Кутовий заробляють президенти. Олексій Лаштух. Сабатюк готовий підключитися навіть до цього кутового. Там пробиває, ну не влучає Юрій Акуленко. На підбиранні зіграв Юрій Акуленко, пробив, не влучив. І вже буде вибивання від воріт. Від воріт Гідропарка потужно так вибиває голкіпер м'яча на свого партнера, але там перебуває він навіть через усе поле, хоча там боролися за м'яч у нас Роман Харін із Олександром Пугачовим. Як наслідок, Пугачов з команди «Гідропарк» порушив правила, і зараз Денис Сабатюк готується виконати штрафний. Такий штатний виконавець стандартів у цьому поєдинку Денис Сабатюк. Але президентам зараз такий не позаздрощ, їм треба рятувати матч. Рятувати матч, адже зараз їхнє відставання від лідера, від команди «Агарт» залишається доволі таки серйозним. Ну, а у нас закінчується перший тайм матчу президенти «Гідропарк». На перерву з рахунком 2-1 переможцями йде команда «Гідропарк». Ну і ми з вами трішки відпочинемо. Починається другий тайм заключного на сьогодні поєдинку в чемпіонаті з масового футболу Києва. І розпочинається він голом, швидким взяттям воріт у виконанні 14 номера команди президента Олексія Лаштура. Ну, Олексій Лаштур вражає своєю стабільністю. Чотирнадцять.
стабільний Олексій Лаштур у цьому чемпіонаті для команди президента. Він, як не забуває, то віддає результативні передачі. В цьому поєдинку він, зокрема, відзначився голом, швидким голом для команди президента. У другому таймі, на першій хвилині вже другого таймі, він взяв ворота Володимира Трюхана, зрівняв рахунок в нелегкому поєдинку його команди, для його команди в матчі з Гідропарком. Ну, Гідропарк чинить гідний опір команді, яка претендує на високі місця в другому дивізіоні столичної Маракана Ліги. Сабатюк пробиває вище воріт, летить м'яч. Після удару Дениса Сабатюка пристрілюється Денис Сабатюк. Складається таке враження. Та він, власне, навіть коли... Ну, навіть не те, що пристрілюється, навіть коли він просто... Ну, так би мовити, в кожному матчі намагається пробивати, шукати щастя біля чужих воріт. І цей поєдинок, власне, не виняток. Наразі в актуальній турнірній таблиці президенти зберігають за собою четверту позицію. Вони набирають 38 очок. А матч Агарт Білдлайф завтра стане центральним не лише завтрашнього дня, і, напевно, усього сезону у Маракана Лізі 2. Такі, можливо, навіть уже завтра назве чемпіона Маракана Ліги 2. Так от, президенти наразі відстають від третьої позиції, від команди КЛО, на 5 очок. Щоправда, у КЛО 2, як відомо, зараз на один матч менше. Ну, борються до останнього президенти. Борються до останнього в цьому змаганні ці амбіційні гравці, ці амбіційні чоловіки, згуртовані Шандором Шимоном. Ну, а Гідропарка залишається 11 очок. Гідропарк посідає 13-ту сходинку, замикає турнірну таблицю другого дивізіону Маракана Ліги в цьому сезоні. Зараз знову атакують у нас президенти. Праворуч Роман Харін переводить м'яча на протилежний фланг. М'яч уже ліворуч. Зараз Сабатюк. Сабатюк вже в центрі поля, голкіпер команди президенти, грає доволі високо. Ну, не звикати Денису Сабатюку грати на чужій половині поля. Ну, так, це дивно, адже він голкіпер, але голкіпер доволі сміливий. А зараз Дмитро Лось мчить правим флангом. Передачу вдало видає Дмитро Лось, але тут не приймає м'яч Олександр Пугачов. Сам незадоволений своїми діями. 13 номер Гідропарку. Ну як так? Ну, здавалося, що просто немов на тарілочки виложив цей м'яч, цю передачу. Не тролося, але щось завадило Олександру Пугачову прийняти м'яча. На такий доволі відкритий футбол у виконанні обох команд. Сміливий футбол, перш за все у виконанні Гідропарку. Реуцький. Пробиває Реуцький повз ворота. Цілив у ближній кут. 17 номер президентів В'ячеслав Реуцький не влучив. Влучив у рекламний щит, на якому подана інформація про те, що наступний сезон у масовому футболі столиці стартує 28 серпня. Всі матчі проходять тут, на Гідропарк-арені, в місті спорту. Найкращі спортивні локації столиці, місці, куди тяне. Ну, дійсно, тут створені просто такі чудові умови для гри у футбол. І ось зараз ми з вами тут маємо змогу спостерігати другий дивізіон, Маракана Ліга, матч президента Гідропарк. Так от, повертаючись до розповіді про місто спорту, то, як відомо, з 15 вересня планується продажа книги Сергія Харченка «Місто спорту. Як створити справу життя». Книжка написана одним з ініціаторів цього проєкту, фундаторів масового футболу столиці Сергієм Харченком. Штрафний, поки я тут розповідаю про те, що має відбутися, зараз команда президента заробляє право на стандарт. Небезпечний може бути штрафний, знову Сабатюк. Ну, Денис Сабатюк сьогодні всюди, але без його участі відбувається цей розіграш, пробиває у нас Олексій Лаштур. Зараз Сабатюк хоч і підійшов, але йому м'яча не віддали. Олексій Лаштур пробив, аут. Аут заробляють президенти через Сабатюка. Задіють Сабатюка. В усіх можливих комбінаціях, в усіх важливих варіаціях розвитку атаки президенти. Потужний, який зараз удар виходить у нас у Юрія Акуленка. Не влучає по воротам Юрій Акуленко, зате заробляє котовий.
Кутовий у виконанні президентів. Це може бути небезпечно. Лаштур. Лаштур пробиває повз ворота. Ну, власне, ось в останньому поєдинку, в який президенти програли з рахунком 4-2, Олексій Лаштур відзначився він наприкінці матчу, забивши другий м'яч для своєї команди. І ось в цьому матчі Олексій Лаштур також забиває. Стабільний гравець, я вже про це казав. Доволі таки корисний трансфер президентів. Напевно, таки, один з найкращих переходів цієї команди, що відбувся перед стартом другої частини змагання. Олексій Лаштур, 14-й номер. Активний, всюди сущий цей гравець. І ось зараз, до слова, там він проривався всіма правдами і неправдами до воріт суперника, але його спробу заблокували. Олексій Лаштур зараз виступає на правому крилі, там атаки команди президенти. Не дають зараз президенти перейти в центр поля своєму опонентові. Хоча зараз зможуть перейти, адже тут вкидання. Так, вкидання на протилежний фланг. Кутовий. Ні, це так, аут. Аут заробляє команда Максима Онуфрієнка, амбіційного наставника команди «Гідропарк». Максим зараз розташувався в обороні своїх воріт, в обороні. На свій половині поля зараз, за слово, Онуфрієнко з м'ячем. Прострільна передача вперед не проходить. Президенти перехопили, вже намагаються майструвати свою атаку. Не проходить передача на Лаштура. Онуфрієнко своєчасно там перепрочитав задум свого опонента. Але Лаштур все-таки вигризає немов цього м'яча. Проходить одного, другий, пробиває, влучає він зараз у 17-го номера в Андрія Головача. Судячи з усього, Олексій Лаштур на одному забитому м'ячі не хоче обмежуватися, прагне забити ще, тим паче рахунок зараз 2-2. Нічия. А президенти, як відомо, завжди націлені лише на перемогу. Насправді важко цій команді зараз. У матчі з «Гідропарком», не дивлячись на статус «Гідропарка», що ця команда замикає турнірну таблицю президентам, насамперед важко через те, що має доволі коротку лаву запасних у цьому поєдинку. Команда ця, яка посідає четверту сходинку в другому дивізіоні Маракана Ліги, не має цілої низки виконавців. І зараз саме свіжої крові не вистачає президентам, щоб повністю переломити хід подій у цьому поєдинку. У цьому двобої з командою «Гідропарка» зіграно вже 28 хвилин. Я вам нагадаю, що решта поєдинків Маракана Ліги, Маракана Ліги 2, якщо бути точніше, майже у нас в чемпіонаті Києва два дивізіони Маракана Ліги. Наступному році планується, якщо все буде добре, буде започаткований ще третій дивізіон Маракана Ліги. Так от, решта поєдинків цього ігрового дня відбудеться завтра. Зокрема, завтра о 10:00 до мінус 2 зіграє з командою Data Group. Цей матч розпочнеться о 10:00, о 12:00 Ханса зустрінеться з «Гідропарком», ось так «Гідропарк» зіграє два матчі за два дні, а о 13:00 «Київводоканал» поміряться силами з «Унтрілайтом». Натомість завершиться ігровий день у другому дивізіоні Маракана Ліги у неділю. У неділю пройдуть ще три зустрічі. О 9:00 команда Київської міської державної адміністрації зустрінеться з командою «Коло-2», о 10:00 «Укргазбанк» зіграє з «Ханцею», а об 11:00 це таки найголовніший матч сезону в другому дивізіоні Маракана Ліги. «Агарт» зіграє з «Білдлайфом». Команди-лідери цього турніру схрестя зброю між собою в передостанньому турі. В останньому матчі Маракана Ліги 2, що відбудеться у неділю, 26 липня. Ні, це ще навіть буде не передостанній тур. У нас ще залишається провести, крім цього ігрового дня, ще два тури. Але
Тим не менш, матч Агарт Біллайф може стати визначальним для цих команд у цьому сезоні Маракана Ліги 2. А зараз ми повертаємо з вами на безпосередньо до подій, що відбувається у нас тут в місті спорту. Сабатюк пробиває, влучає він в захисника. А контратака в гідропарка не виходить. Вдало грає в обороні Роман Харін, автор першого м'яча в цьому поєдинку. Підстрахував він зараз Дениса Сабатюка. І не дозволив суперникові вирватися на оперативний простір і завдати прицільний удар. Натомість у Маракана Лізі 1 також у нас ще чимало матчів залишається зіграти. Зокрема, завтра о 9:00 команда Брок Бізнес зіграє з Автоюніоном. Об 11:00 Олімпік також зіграє з Автоюніоном. Ну ось бачимо, Автоюніон завтра проводить два поєдинки. Це обумовлено тим, що вже в неділю більшість гравців цієї команди відбувають на відпочинок, тому ось так вони домовилися з суперниками, отримали дозвіл від організаторів турніру і вирішили зіграти два поєдинки в один день. А о 14:00 завтрашнього дня «Аргоексперт» зіграє з командою «Канон». Ну, всі матчі обіцяють бути цікавими, тому запрошуємо всіх переглядати наші трансляції в мережі YouTube, в мережі Facebook. Вісім хвилин залишається зіграти командам в цьому поєдинку. Поки що немає у нас команди лідера цього поєдинку. Ну, принаймні, за рахунком, майже рахунок нічийний 2-2. Лаштур. Лаштур звільняється від опіки, пробиває Лаштур. Рахунок стає 3-2. Олексій Лаштур оформлює дубль в цьому поєдинку. І обидва свої м'ячі Олексій Лаштур забиває саме в другому таймі. Оформлює дубль Олексій Лаштур, відзначається в другому матчі поспіль цей гравець. Ну що ж, як бачимо, недаремно ми йому тут комплімент засипали компліментами в цій трансляції, під час цієї трансляції. Олексій Лаштур свою справу вже зробив, він відзначився двома голами в цьому поєдинку. Нагадаю, він приєднався до команди Шандора Шимана міжсезоння, перейшов він з команди Кло. Цей гравець Олексій Лаштур і так став у нагоді він президентом неодноразово, ставав у нагоді президентом неодноразово в цьому турнірі. І, зокрема, в цьому поєдинку Олексій Лаштур вже оформив дубль. Поки що він на дану мить є найрезультативнішим гравцем своєї команди в цьому поєдинку. Ну, що цікаво, що одразу 4 м'ячі з 5 президенти провели в цьому поєдинку. 3 забили до воріт суперника і один провели до власних володінь. Це зробив на 9-й хвилині поєдинку Дмитро Шевчук. Там він у Веремії біля своїх воріт просто влучив м'яч таки в ногу цьому гравцеві. Не будемо винити Шевчука в тому, що він завдав удару по своїм воротам. Адже так вийшло, це футбол таке трапляється. Але зараз його команда лідирує, і я думаю, що зла на Шевчука ніхто не держить в команді президенти. Зараз гідропарк, Сабатюк надійно грає Сабатюк після пострілу Олександра Пугачова. Він відбиває м'яча, переводить його на кутовий. Ось і Сабатюка нарешті ми побачили безпосередньо в грі на лінії, а не грі в центрі поля, де він постійно долучається, намагається пробивати поворотом суперника. Зараз вже в нас вибиває м'яча за межі поля Роман Харін. І знову аут для команди «Гідропарк». Олег Шосталь готується виконати вкидання. Ну, Олег може вкинути доволі далеко. Ми це знаємо, він вкидає в район позначки. Але перехоплення від президентів відбувається. Але своєчасно зараз грає Олександр Гришенко, виносить м'яча за межі поля. Не дає команді президента розвинути успіх. Сабатюк чекає підтримки від партнера. Передача вдалу, таку, здавалося, виконує Сабатюк, але не зумів приборкати м'яча В'ячеслав Реуцький. Хоча Сабатюк все робив правильно, все робив точно, вивірено. Але партнер не зумів приборкати м'яча, втратив його під натиском суперника, що, звичайно, також немаловажно в цьому епізоді.
Саботюк. Знову передача від Саботюка. Знову ту саму точку Саботюк. Іде м'яча Шевчук. Тут всі гравці Гідропарка зараз обороняються. Всі виконавці ці команди на своїй половині поля. П'ять хвилин до фінального свистка, вже навіть менше 5 хвилин залишається в нас зіграти команда в цьому поєдинку. Поки що на дану мить рахунок 3-2 на користь команди Президенти. Але Гідропарк не збирається так дарувати перемогу своєму суперникові, віддавати три очки своєму суперникові. Бореться до останнього, ну хоча поки що мало що виходить у цієї команди. Натомість Президенти зараз заробляють право на штрафний. Виконає його Олексій Лаштур. Ну, судячи з усього, Олексій Лаштур прагне таки награти на хет-трик, на три забиті м'ячі в цьому поєдинку. Побачимо, чи вийде в Олексія Лаштура втретє засмутити воротаря команди Гідропарк. Ні, він розігрує. Зараз потужно пробивав Роман Харін. Ні, це Дмитро Шевчук, той, що відзначився автоголом у цьому поєдинку. Зараз спробував Шевчук взяти ворота і суперника також. Не тільки ж в своїх воротах відзначатися, хоча там, звичайно, прикрість відбулася. Просто від Шевчука залетів м'яч до сітки власних воріт. А зараз може забивати ще один м'яч. Цього разу Шевчук міг відзначитися у воротах суперника. Продовжує тиснути Президенти. Але продовжують відбуватися гідропарківці. Роблять це доволі таки надійно. Андрій Головач вибиває м'яча на аут. Активізувалися в нас Президенти зараз під завісу зустрічі. Неодноразово могли вони збільшити кількість забитих м'ячів у цій зустрічі, але поки що обмежуються трьома влучними пострілами підопічні Шандора Шимана. Ну, власне, у попередньому поєдинку Президенти відзначилися двома м'ячами, тоді вони програли команді Агарт, а вже в цій зустрічі забили три голи гравці цієї команди, хоча таки і пропустили два у свої ворота. А зараз пропускають втретє. Ну, це просто фантастична помилка голкіпера команди Президенти Дениса Саботюка. Просто фантастична помилка і м'яч у сітці воріт. Денис Саботюк відправляє м'яча у свої ворота. Ось так вже два автоголи в цьому поєдинку у виконанні гравців Президентів ми з вами побачили. На 38-й хвилині зустрічі відзначився автоголом Денис Саботюк, а на 9-й Дмитро Шевчук. Так, зараз засмучений Денис Саботюк. Підтримують його партнери. Ну так, не варто тут розкисати Денису Саботюку, грати ще 2 хвилини у футболі 6-6. 2 хвилини – це доволі таки великий проміжок часу, за який можна змінити події на ігровому майданчику. А зараз близьким до цього був 18-й номер команди Президента Андрій Голінков, але не вийшов в нього удар. Тим не менш, зараз Президенти продовжують атакувати, продовжують насідати на ворота суперника. Відбивається зараз Гідропарк. Відбивається, але продовжують тиснути гравців в жовтих футболках. Саботюк розпочинає атаку. Прострільна передача зараз вдало грає у нас Андрій Головач. Вибиває м'яча на аут. А це вже голкіпер Володимир Трюхан взявся за справу. Вибив м'яча таки небезпечно зараз, як пробиває Роман Харін. Ну, за останню хвилину Президенти таки могли вийти вперед. Але не поталанило цій команді реалізувати свої намагання. Тому рахунок залишається незмінним 3-3. Войовничий матч, насправді такий класний футбол. Ми з вами спостерігаємо. 30 секунд до фінального свистка. Атакують що одні, що інші. Обидві команди націлені виключно на перемогу. Побачимо, в кого вийде краще матеріалізувати свої задуми у реальність. Тут зараз така навіть боротьба, греко-римська боротьба на ігровому майданчику між гравцями обох команд. Вкидання, яке зараз класне вкидання було від Олексія Лаштура, але не вдалося пробити поворотом гравцеві команди Президенти. Багато моментів вже було біля воріт Гідропарка в цьому поєдинку, зокрема і в другому таймі, але Президенти не можуть
взяти ворота суперника. Натомість от свої ворота вони в цьому матчі вже взяли двічі. Зараз контратака. Як проходить зараз у нас 13 номер команди Гідропарк і забиває. Здається, це переможний м'яч для команди Гідропарк. Забиває його Олександр Пугачов на останній хвилині зустрічі. Неймовірний такий фінал у цьому поєдинку може бути. Команда Гідропарк забиває на 40-й хвилині поєдинку, роблячи рахунок 4-3. Рахунок. Ну, ви знаєте, якби хтось до початку цього матчу сказав, що Гідропарк виграє з рахунком 4-3, то навряд чи це б хто повірив, але от зараз це стає реальністю. Гідропарк таки за лічені миттєвості до фінального свистка лідирує в матчі над командою Президенти. Президенти, які розмістились на 4-й сходинці турнірної таблиці. Обіграє Гідропарк, який йде 12-м у турнірній таблиці. Що ж, ось такий матч ми з вами поспостерігали. Гідропарк, браво, Гідропарк вирвав перемогу у команди Президенти на останній хвилині другого тайму. Рахунок 4-3. Ну, а ми з вами будемо прощатися і до зустрічі в ефірі.